На акцию протеста в Луцке вышли участники АТО. Главное требование – остановить беспредел в этой области. По словам митингующих, их постоянно запугивают, поджигают машины, избивают. Активисты утверждают, что всю эту грязную работу выполняет так называемая группа «Нулевка». Именно ее представителям поручают задание уголовного характера. Участники акции обратились к генпрокурору, главам СБУ и МВД с просьбой навести порядок и расследовать эти преступления. У нас йде побиття громадських активістів, у нас йде підпалення майна, знищення автомобілів. Скільки людей відправили вже в реанімацію, навіть одному Богу відомо. Значить, в нас є приватна армія, яка належить олігархічній структурі. Ми залишаємо за собою право, якщо наша поліція не почне діяти, ми залишаємо за собою право діяти самі. Будемо виловлювати тих, хто палить автомобілі, будемо виловлювати тих, хто палить будинки, воїнів, так, і розбиратися вже. По-своєму. Інших варіантів немає.